Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шкатулочка ідей, і сьогодні я вам хочу розповісти про нову пряжу. Дивіться, Ярнард фірми, да? Абьонс. Тобто вона така, знаєте, вона незвичайна. Я скажу, що якби то звернути на неї увагу потрібно, тому що вироби з неї виходять класні, шикарні. Я вам зараз це розповім. Дивіться, моточки йдуть 100 грамові. 100 грам – 250 метрів. Хороший метраж. 20 іде шерсть, 80 іде акрил. Тобто вона йде тепла. Сама ниточка, дивіться, яка йде. Тобто вона, ось бачите, прям ворсиста така і складається за такою. Бачите, от вона. Ось яка. Ну, вона класна, вона міцна, її просто руками її не розірвати. Ще вона дуже класна тим, що бачите, які в неї йдуть переходи. Ще класні, яскраві. Подивіться, ви зверніть увагу, наскільки. Ось я вам покажу зараз моток, як він йде, да? І я вам показую цей колір, вже готовий виріб. Подивіться, яка класна шапочка. Бачите, шапка йде в дві ниточки, да, в дві ниточки, але з одного моточка хватає на цілу шапку. І це також один моток. Це моток. А я вам зараз просто докажу, дивіться. Іде, ну просто що в мене деякі кажуть, та не може бути скільки. Це по-любому да, два моточка. Я вам показую, у моточку йде 100 грам. 100 грам. Цієї шапочки 92 грами. Бачите, тобто навіть мотка немає. І я вам показую оцю, коли в'язалося в дві нитки. Я вам показую, тут 80 грам. Все гарно видно. Тому ви зрозуміли, да, що з одного моточка вона йде в районі 60 гривень. Ця ниточка, да. Тому хватає одна шапку, на цілу шапку хватає одного мотка. Представте, наскільки вона тепла, така сучасна, яскрава, якісна і всього один моточок. А значить, дивіться, виробництво йде Турція, да? Рекомендують спиці номер 4, гачечок номер 4, да? Іде ручна стірочка, да? Прасувати не можна, віджимати, відбілювати не можна. І сушити в розгорнутому вигляді, що я завжди і рекомендую вам. Тому нитка, ну от знаєте, ніяких я не побачила якихось там незрозумілих там дефектів чи ще щось. Тобто вона розпускається, вона єдине, що не дуже гарно, але коли вже в'яжеш, гляньте, і спицями, і гачечком, тобто все це зв'яжеться і проблем ніяких не виникає. Ну, як завжди, я показую, як і спицями в'язати, як в'язати гачком. Тобто, ну, спицями це дуже просто. Ось дивіться, готові вироби є, показую вам гачок. Тобто, виникають деякі трудності з розпусканням, да? Але коли ви вже досвідчений майстер, да, який вже там в'яжете, то з цим у вас питань не буде зовсім. Єдине, що гачок потрібно брати якомога більший, щоб вам було свободніше в'язати. Так? Просто ця ворса при розпусканні, вона заплутується трішки, але це не є таким дефектом. В'яжеться дуже легко, дуже плавно, дуже хорошо, ну, питань ніяких немає. Дивіться, ниточка, в принципі, вона не... Скрутка хороша, дивіться, бачите, тобто вона не заплутується ниточка об ниточку. Ось так от. Тобто я в'язала, ніяких питань не виникало. Якщо у вас, можливо, були якісь незрозумілі дефекти чи ще щось, ви мені напишіть в коментарях, щоб я також знала, можливо, ви стикнулися з якоюсь такою от проблемою, да? Дивіться, да, от трохи от є при розпусканні, але це не є великою проблемою. Тому що, знаєте, прошу вас, щоб ви написали, тому що пряжа, знаєте, вона зараз, ну, якби то нова, вона на ринку появилася буквально цієї осені. Тому я хотіла, щоб ви поділилися, хто вже в'язав, щоб вже поділився, як взагалі вона в роботі. Тобто, бачите, будь ласка, так от іде. Якщо, наприклад, розділив більшу дірочку зробити, і в'язки вона класно дивиться. Тобто, я вам показувала ці вироби вже, ті, що випрані після прання, вони не касенькі, вони не деформувалися, нічого з ними не зробилося. Подивіться, які класні.
шапульки. І також ми експериментуємо з гачком. Тобто, щоб ви все бачили, щоб ви розуміли, цю пряжу я хочу у своїх відео вам передати, щоб було наскільки якісно, наскільки було зрозуміло, що наче ви самі взяли в руки гачок чи спиці і спробували зв'язати. Тому перед вибором цієї пряжі, щоб вам було вже все зрозуміло, наскільки вона там класна, якісна, чи прикольна, чи чудова, чи кольорові гами сподобалися. Да? Якщо, наприклад, вам сподобався цей колір, ось дивіться, да, шапуля готова йде, то це номер 156 колір. Якщо вам сподобався оцей колір, дивіться, тут ну, кольори дійсно дуже яскраві, від жовтого до темно-фіолетового, і гляньте, які поєднані, то це от 154 йде. А так у них там більше 10 кольорів, мені сподобалися найдужче ці кольори, тому я вибрала їх. Я вам показала, да, доказала, що шапочка дійсно одного моточка хватає вам на цілу шапку. Да. Тому, в принципі, якби то скажу, що пряжа доволі позитивна, класна для початківців. Також можу рекомендувати, будь ласка, тобто вяжіть із задоволенням. Надіюся, що це відео вам стало корисним, тому залишайтеся зі мною, ще буде дуже-дуже багато обзорів.